Ганні Колодні майже 82 роки. До старої церкви у сільці ходила її бабуся, мама і вона сама, коли ще була дитиною. Пам'ятає часи, коли церкву закрила радянська влада. Були і так на сходах, на дворі. А переважно, знаєте, як вам на Пасху, на Різдво. Як була закрита, у нас то ходили люди друге село в Єзупі. Так. Мене йшли Пасху колись світити до Єзупою. Вже кілька років у церкві Різдва Христового не проводять богослужіння. З жовтня 2020 року тут розпочали реставраційні роботи. За словами пароха церкви Василя Смицнюка, зараз у церкві вже відновлені правий та лівий кути. Їх залили бетоном та замінили прогнилі дошки на нові. Також вирівняли стіни, які деформувалися від часу. Окрім того, деревину майстри обробили спеціальним хімічним розчином, який дозволить її зберегти. Наразі роботи призупинені через брак грошей. Ми взялися спочатку до основи, бо слідуючий етап, який ми будемо робити саме реставрації, це реставрація центрального купола, який також є в такому проблематичному стані. Можливо, прийдеться реставрувати ті ікони, які є під куполом. Ці ікони, вони взагалі, цей храм, він є дорогий тим, що ці ікони арочні, вони належать пензлю в той час дуже відомого художника на Галичині Юліана Панкевича. Священнику вдалося зберегти кілька старовинних ікон. На одній із них видно отвори від куль. Отець Василь розповідає, що радянські військові приходили до церкви, щоб постріляти в ікони. Також тут зберігся іконостас 19 століття. Ікони з нього перенесли до нової церкви, будівництво якої завершили кілька років тому поруч та вмонтували в нову основу. Верхні пророки – це є старий іконостас. Апостоли також. Тепер оцих шість праздників, які належать до 12-х, вони також є звідти. Бічні оці ікони Ісуса Христа, Пречистої Діви Марії, це вже є нові намальовані. Архангели по боках так само є нові. Царські врата взяті із старенького іконостасу. Голова Ямницької сільської ради Роман Крутий розповідає, що проєкт з реставрації храму Різдва Христового вартістю 300 тисяч гривень подали в Асоціацію органів місцевого самоврядування Єврорегіон Карпати Україна. Храм відновлюють за пожертви прихожан, благодійні внески меценатів та гроші з бюджету Ямницької територіальної громади. В нашій громаді діє програма «Духовне життя», і ми на цю програму виділяємо кошти. На кожен храм, який знаходиться в нашій громаді, а є їх у нас близько 10, щорічно ми на кожен храм виділяємо по 50 тисяч гривень. Це орієнтовно півмільйона на усі храми нашої громади, для того, щоб вони змогли підтримувати в належному стані. За словами начальника обласного управління культури, національностей та релігій Володимира Федорока, цього року на реставрацію храму у сільці виділили 50 тисяч гривень з обласного бюджету за програмою «Духовне життя». Зокрема, програма «Духовне життя», згідно якої передбачено виділення 2,5 мільйони гривень як на реставрацію об'єктів культурної спадщини, так і ремонт церков, які в різному стані і в різних ситуаціях. Таких церков є близько 100. За словами пароха церкви Василя Смицнюка, реставрація триватиме 5-6 років. Після закінчення робіт у старому храмі планують проводити богослужіння до свят та визначних дат. Також його планують позначити на туристичному маршруті. Наталія Олексієнко, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.